Ні для кого не таємниця, що ліси – головне багатство нашого краю. Вони займають більше половини території області. Охороною та захистом лісу, лісовідновленням, лісорозведенням займаються держлісгоспи. Активно співпрацюють вони з приватними підприємцями – лісозаготівельниками та деревообробниками. Більше половини місцевого населення гірських районів області працюють в лісовій галузі. Тож стратегія Кабміну – реформування лісового господарства, що фактично передбачає ліквідацію всіх державних лісогосподарських підприємств і створення суб'єкта господарювання з корпоративними правами, викликала неабияке обурення серед населення. Що це для нашого краю і взагалі для означає? Це працівники, які працюють у держлісгоспах, їх повинні звільнити на протязі 2 місяців. Корпорація, після створення корпорації, всі ліси Закарпаття переходять у відомство корпорації. Всі кошти, які буде зароблятися з лісу корпорація, значить, будуть йти в Київ. Деревообробники та лісозаготівельники Тячівського району вирішили звернутися до чиновників із заявою. Вони стурбовані прийняттям рішення уряду щодо схвалення стратегії розвитку лісового господарства України. За їх словами, проект схваленої програми суттєво відрізняється від того варіанту, що був розроблений за узгодженням з громадськими організаціями та деревообробними асоціаціями. Тож вимагають не допустити його реалізації, відмінити рішення та виключити лісгоспи з переліку об'єктів, що підлягають приватизації та їх передачі у корпоративне управління. Натомість надати перевагу для розвитку малого та середнього бізнесу в лісозаготівельній та деревообробній галузі. Жодного позитиву не бачить у прийнятті такого рішення для місцевих громад підприємець Василь Шимків. Свою фірму відкрив у 2000-му, закупив обладнання, верстати, стрічкову пилораму та розпочав діяльність. Зараз займається реалізацією пиломатеріалу. Товарної продукції випускаю десь в межах 6 мільйонів гривень. Сплачую податків біля 250 тисяч гривень у рік. Зараз у мене на підприємстві працюють 6 чоловік, оформлені повністю, сплачуються за них платежі, податки по всіх рівнях, у тому числі і гірські. На території Ущернянського куща, за словами пана Василя, нині працює близько 35 підприємців, які займаються лісозаготівлею або деревообробкою. Усі активно співпрацюють з місцевими лісгоспами. Є така система, як проведення аукціонів на відкритих торгах у Ужгороді. Ми реєструємося, підприємці. Усі повністю ліс, який ви бачите за моєю спиною, ми виписуємо у лісгоспі, оплачуємо попередньо і потім отримуємо його у лісі. Я даю роботу своїм працівникам, лісгосп дає працівникам лісозаготівельної, я даю деревообробної галузі. Постанову Кабміну місцеві називають ніяк інакше, як централізацією влади, у той час, коли останніми роками в уряді активно говорять про децентралізацію на всіх рівнях. Усюди, на всіх рівнях України йде про децентралізацію влади, тобто на то, щоб зменшити вплив центральних органів виконавчої влади і передати управління на місця, щоб люди, які працюють у цих горах, які вирощують цей ліс, які за ним доглядають, які його садять, які у свій час проводили рубки догляду, рубки, які пов'язані зі своїм господарством, мали місце роботи. А виходить наоборот. Я так розумію, що вони відкривають корпорацію по лісу з тим, щоб собі забрати всю сировину, а нам нічого не залишиться. Звичайно, маленька фірма, яка у рік випускає товарної продукції на приблизно 6 мільйонів гривень. Прийнята постанова Кабінету міністрів кулуарно, без відома громадськості, без відома лісового агентства. Якщо закриється лісгосп, у нас працює біля 400 чоловік, вважайте, що 400 чоловік залишиться без роботи. Другого доходу якогось іншого, щоб було від землі, від других робіт, тут немає нічого, крім лісового господарства. Як вплине втілення в життя цієї постанови, тутешні малюють свій сценарій. Цілком очевидно, він не надто позитивний. Я думаю, що через 5 років тут залишаться тільки бабки і діди, які, бо всі мешканці повинні будуть щось утримувати, сім'ї повинні будуть десь поїхати на заробітки. Я думаю, що після створення корпорації приїдуть люди з Києва і скажуть, от цю територію звідси досі я її закупив, це є моя власність. Можливо, і так, якщо обнесуть сітками, в горошки поставлять і скажуть, гриби мої, ягоди мої. Збір грибів, ягід, лікарських трав – для тутешніх додатковий заробіток. Втім, невідомо, чи будуть вони мати таку можливість у майбутньому. Велика кількість місцевих задіяна на виробництві у лісгоспах. Жінки працюють на розсадниках. Та якщо лісгоспи ліквідують, працювати місцевим буде ніде.
Народний депутат України Василь Петьовка направив депутатське звернення до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з проханням переглянути стратегію реформування лісового господарства до 2022 року. Звернення йдеться про необхідність у невідкладному порядку розглянути питання щодо повернення стратегії реформування лісового господарства на доопрацювання профільному міністерству з метою напрацювання єдиного документа, що відображатиме інтереси суб'єктів господарювання лісової галузі усіх форм власності. Нагадаємо, саме фахівці, які працюють в сфері лісової галузі, заявили про те, що передача лісових господарств у корпоративне управління може призвести до приватизації державних лісів, монополізації ресурсу та банкрутства деревообробного сектору, як наслідок масове скорочення штату працівників лісогосподарських підприємств, втрата кваліфікованих спеціалістів, скорочення робочих місць. Як наслідок, місцеві бюджети будуть позбавлені податків та відрахування, отже, територіальні громади залишиться без фінансового забезпечення. Також в документі відсутня інформація щодо впровадження новітніх технологій лісозаготівлі та трилювання деревини. Тож, чи дослухаються в уряді до пропозицій та зауважень, що були озвучені, питання поки відкрите.